я чую прізвище Сухомлін, я бачу всю міську раду і тих же команду. І точно так же панічі. Ми знаходимося зараз в українському домі. А в мене інформація, що цей дом належить вам. І мене цікавить, чи це... Ні, я задаю таку інформацію, ось недолугі, вам всім смішно. А в Україні скоро, зараз приїжджає Саакашвілі сюди, агітує, хоче бути президентом. Завтра прийде ще якийсь китаєць. І я не знаю, що тут твориться. От тому я хочу, щоб звіт якби міського голови звучав, як звіт кожного з вас. Тому що в кінці, виходить, за ним ви можете свої злочинні кроки, якісь дії приховувати. Ми підходимо до цього системно. І ви не смійтеся. Мене цікавить Україна. Тому що ми знаємо, корупція розвивається. І кожен з вас практично не відповів за дії. А до вас теж, Наталя, є куча запитань. Так що давайте підготуйтеся. Слава Богу, слава Україні! Сам деле, це дом Філіпова, да? Це дом Філіпова, точно, він завжди був, в історії залишиться як дом Філіпова.